so this haters like, big deal, straight shows like, making this, making that like, don't lie, you know how I sound like. I'm in this beat, so this haters like, big deal, straight shows like, making this, making that like, Привіт всім! Одразу попрошу, не переключайтесь, бо сьогодні буде цікаво і точно дуже жарко. Мене звати Андрій, ми знаходимося в Будві, Чорногорія. Сьогодні ми будемо проживати 24 години без грошей. І наше завдання на сьогодні – знайти місце для ночівлі, їжа та вода, розважитись та відвідати основні туристичні локації міста. І звичайно я поділюсь своїми думками та тим, що знаю про ці місця. Чуть не забув, ще сьогодні ми попадемо на лекцію до одного дуже крутого чувака-зоолога і задамо йому пару питань цікавих, може не дуже, може навіть смішних, не знаю, напишу, буду знати. Все, погнали. І перша наша локація – це Форт Могрен, збудований Австрійською імперією у 1860 році. Спочатку носив назву Форт Яз. Він слугував як казарма та військова база для захисту західних кордонів Будви та контролю доріг, що вели до міста. Після розпаду Австро-Угорщини фортеця стала власністю королівства Югославія та стала відома як фортеця Могрен на честь мису, що знаходиться нижче. І туди ми зараз направляємось. Під час Другої світової війни форт та його тунелі використовували як склади зброї та боєприпасів. І ось якраз доти та бункери, які можна побачити і сьогодні. Після Другої світової війни фортеця занепала. Хоча найбільших руйнувань, після якої фортеця так і не оговталась, вона зазнала під час землетрусу 1979 року. Тому одна з наймолодших архітектурних пам'яток міста знаходиться у найгіршому стані. А зараз дорога до пляжу Могрен та Могрен 2. Кажуть, що моментами стежка досить екстремальна та дуже красива, тому прискорюємося і погнали. І ось ми спустилися до пляжу Могрен 2. Спуск займає хвилин 15. Стежка дійсно дуже гарна та з класними місцями для фото. Раджу нею саме спускатися, бо підніматися буде не так комфортно. І так, Могрен 2. В сезон пляж забитий постійно, хоча це стосується і пляжу Могрен 1. Ціна за набір шезлонг та парасоля в районі 30-40 євро на день. Також на обох пляжах є частина громадського безкоштовного пляжу. Багато людей займають ці місця ще з ночі, тому це все, скажу так, двіжуха напоціновуюча. Тепер трішки про історію мису Могрен, а саме про його назву. По легенді, давним-давно пірати напали на корабель неподалік звідси та потопили його, і на ці берега винесло іспанського моряка Могрена. Можливо, його ім'я чи прізвисько звучало не зовсім так, але прижилася саме ця назва.
І в знак подяки Богу за свій порятунок він збудував католицьку церкву святого Антонія. Вона не збереглась до наших днів, але бухту місцеві почали називати саме так. І ми підходимо до ще одної дуже популярної туристичної локації – Будванська балерина. Гарна локація для фото, яку часто люблять підсилювати легендами про історію цієї скульптури. Хоча реальна історія досить прагматична. Почнемо з легенд, щоб було цікавіше. Перша з них каже, що це пам'ятник Будванській балерині, що впала зі скали в море. Друга легенда – максимально трагічно-романтична історія. Це пам'ятник нареченої моряка, який зазнав суднотрощі, і вона чекала його, доки не померла на скалі, так і не дочекавшися на коханого. А тепер реальні історичні факти. Це скульптура – збірний образ фантазій скульптора Градіміра Алєксіча. Дівчину звали Ольга Калівода, і вона не була балериною чи танцівницею. Її дисципліною був біг на коротку дистанцію – 80 метрів. В 1962 році вона відпочивала з батьками на хорватському пляжі. Там також відпочивав белградський скульптор Градімір. Він помітив Ольгу, яка тренувалася на пляжі. Він підійшов до її батька і попросив дозволу сфотографувати його 14-річну доньку в купальнику. На секундочку, 62-й рік на дворі. Батько був трошки в шоці, м'яко кажучи, але коли скульптор пояснив свої наміри, батько дав добро. І так народилися скульптури-танцівниці. Так, саме скульптури, тому що їх було вилито 2 штуки. Друга красувалася біля готелю у місті Барна. Після занепаду готелю вона зникла. І було багато версій, куди вона ділася. І переплавили, і вивезли до Росії, і ще багато інших. Але у 23-му році її було знайдено на дворі у одному з приватних будинків. Також у Сербії можна побачити версію Ольги, яка грається з маленькою дитиною. Зараз ми проходимо, мабуть, біля самої популярної локації – порта та старого міста Будва. Хоча самому місту офіційно більше 2500 років, а деякі джерела кажуть, що перша згадка датується взагалі якимось 6 століттям до нашої ери. Самі захисні стіни були збудовані для захисту міста від турецьких та піратських набігів в 15 столітті. Але в самому місті і дотепер у вільному доступі можна помилуватися руїнами та пам'ятниками, що датуються 5 століттям до нашої ери. І ми обов'язково повернемось туди. Що, друзі, я трохи перепочив, трохи висох, бо я ж не очікував, що аж так буде жарко. Посидів під деревцем. Не дуже хочу їсти через цю жару. Плюс не хотів тошнити, але в мене нирки болять чомусь сьогодні. Ну, ми в будь-якому випадку підемо, попробуємо, подивимося, що там цікавенького. І після того будемо йти рішати питання десь з ночлежкою. На цьому моменті, насправді, я думав, що мої зйомки закінчені, бо мене дійсно дуже злапали нирки. Я дуже довго збирався силами, щоб продовжити зйомки і вийти на сонце. Тим більше, поки я сидів під деревом, багато точок вже закрились. І їжа – це було останнє, про що я думав. Йдемо, бо вже запланував вам показати місцевий ринок. Заходимо на ринок. Початок непоганий та навіть дуже апетитний. На прилавках, як мінімум, вже можна безкоштовно скуштувати багато різних ковбас, прошуту та сиру. Вирішаю спершу пройтись та зняти декілька кадрів. І отут ось ця рибка. В моменті взагалі хочеться вибігти звідси, але терпимо і проходимо далі. Вирішив щось попробувати. Давай попробуємо сир. Сир добрий. Але дуже солений, тікаю і не можу його доїсти.
Довелось викинути шматок сиру. Апетиту 0, хоча може це і на краще. Для початку треба вирішити щось з ночівлею. Не знаю, чи ми будемо ще щось шукати їсти сьогодні. Знайомтесь, капітан Раді. Моряк з великим досвідом, неймовірно крутий і душевний мужик. І його човен Любка. You can't put your trust in no man, no man, no man, no man. Pull up just to see what's up. Whip came without the guts. Texas in my triple cup. I'm tripping on a trip with her. See me how I live it up. I'm tangled up in diamond cuts. You see they little bubble butts jiggle when they walk with us. Memphis niggas stepping, bitch. You never catch them punking us. Так склалося, що з Раді ми були вже знайомі трішки раніше, але він ще не в курсі, чому я з'явився в нього на борту. Любка – це човен, на якому з комфортом можна проживати удвох до тижня часу у морі. На борту є туалет, кондиціонер, душ, кухня, велике спальне місце, холодильник та багато іншого для комфортного перебування. Поки ми приємно спілкувалися про все на світі під холодне пиво та закуски, якими мене пригостив Раді, я зрозумів, що у мене дуже мало часу до лекції та зустрічі з Мішею. Тому летимо вам показувати те саме старе місто та Маріну Будви. Everybody dancing right now. Yeah, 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 yeah. Come on. Stand up. Hi, yeah, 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 yeah. Ukraine and reggae. Ukraine and reggae. Mama, mama, Jamaica.
До речі, щодо ночівлі. Ми, походу, нарішали охеренне місце. Я ж просто нічого не кажу, бо є деякі зміни, які не від нас залежать, і навіть не від людини, яка дасть там ночлежку. Ну ви, напевно, вже поняли, за що я говорю. Але є нюанс з штормом. Сьогодні, можливо, буде шторм. Тому чекаємо. Тут я ще не знаю, що я даремно біг, бо через балканський трафік лекції перенесли на 1 годину, тому чекаємо та насолоджуємося халявною водою з льоду. Чао, ми вже підходимо сюди, зараз будемо залітати вже сюди на базу, тому вже включиться там. Знайомтесь, Міша, бережний зоолог. Привет, смотри. Куча саламандр. Целая охапка. Потрясающе. Крута та неймовірно відкрита людина, яка популяризує науку, правильне поводження з тваринами та прививає неймовірну любов дітей до науки та природи. Він веде круті лекції, проводить різні зоологічні вилазки і зараз він їде в доволі велику експедицію по світу. Тому переходіть в його соціальні мережі і насолоджуйтесь. Можливо, у вас буде змога потрапити з ним у похід. Багато відповідей на свої запитання я почув ще на лекції, тому їх стало значно менше. Але дещо все ж таки залишили і для мене. Меня зовут Михаил, я всю жизнь ищу животных, отучился на зоолога, работал в ветеринарной клинике, содержал большую коллекцию террариумных животных и всю жизнь стараюсь как-то быть ближе к природе и к животным. Сейчас нашел себя в блогерстве, лекторстве и популяризации науки, зоологии. Топ-3 локації зі сторони зоолога чи натураліста, які варто відвідати в Чорногорії. Скадарское озеро от реки Царнаевича. Там местные катают на лодках. Вот, там можно прокатиться на лодке и от реки Царнаевича поехать в Скадарское озеро. Там можно встретить огромное количество птиц. Прям очень много и очень красиво там. Второе, наверное, это Дурмитор, национальный парк. Там в быстром доступе, скажем так, серны. Это крупные млекопитающие, которые можно посмотреть близко, если повезет. Они не пуганые, не шуганые. И третья локация. Здесь сложно, потому что здесь очень много интересных локаций. Но, наверное, пусть будет Ульцинская Солана. Назову какие-то самые простые для посещения. Там тоже очень-очень много птиц, и там есть фламинго. То есть это та часть, где можно увидеть фламинго. Почему-то люди думают, что фламинго живут только в Африке, но они даже в Россию залетают. Вот, но здесь можно прям интересно проходить и видеть. А так огромное количество локаций, куда ни глянь. Там, Черногория очень интересна тем, что она не урбанизирована, она не сильно застраивается. Сейчас, конечно, сильнее застраивается побережье, много новых отелей, много новых строек, высоток, но в целом вся Черногория, она не стремится к тому, чтобы прям закататься в асфальт, и это очень хорошо для животных. Я, когда сюда приехал, у меня сложилась ассоциация, типа белое пятно на карте Европы. Я думал, что это какое-то мое мнение, может быть, я чего-то не вижу, или где-то уже все это изучено, но многие коллеги, которые сюда ездили, они говорили то же самое. Поэтому где хочешь ездить, там везде найдешь много интересного. Що робити і що краще не робити, коли тебе вкусили змія в Чорногорії? Многие спрашивают, что же делать при укусе змеи. На самом деле все очень просто. Держите ее голову подальше от своего лица, чтобы она не укусила вас в ответ. Если ты в Черногории, ничего не делать, идти в больницу. Вот, успеешь дойти, тебе там ведут противогадючную сыворотку. Здесь 3 гадюки. Гадюки здесь не смертельны, то есть их яд не смертельно опасен, он неприятен, но вот прям смертельные случаи случаются редко. Ты, скорее всего, успеешь дойти до больнички. Естественно, надо смотреть по факту, по месту. Если там начинается аллергия, надо там что-то противоаллергенное давать жесткое. Но в основном получил укус, иди в больницу. Чем быстрее, тем лучше. Вот, тебе там помогут. Никаких лишних действий делать не надо. То есть вот эти жгуты, перетягивания, надрезание раны, высасывание яда не нужно делать. То есть яд высосать можно, конечно. То есть попробовать частично. И если у тебя есть, если это какая-нибудь змея типа с нейротоксичным ядом,
который поражает твою нервную систему, и яд, который достаточно, чтобы тебя убить, то действительно там надо высасывать как не в себя. Можно даже вместе с пальцем, который тебя укусили, его просто отгрызть, когда речь идет о жизни и смерти. Вот. Здесь, если ты будешь сильно высасывать яд, ты можешь просто навредить себе. Ты не отравишься этим ядом, просто ты сделаешь себе очень некрасивый шрам на очень долгие годы. Окей. У нас маленька собака, яка майже завжди всюди з нами. Чи вартує брати її з собою в походи? Следи за ней, слушай, следи. Съест саламандру, ей кирдык может быть. И если укусит гадюка, здесь ей не помогут. Здесь с ветеринарией немножечко грустно. Вот. Поэтому просто следи за ней, чтобы она нигде не вляпалась. Вот. Если есть возможность не брать, лучше не бери. Вот. Если нет такой возможности, то прям следи за ней. Чи є якась тварина, яку ти боїшся по дефолту? Нет таких животных, встречи с которыми я бы не искал. Ну, то есть я был на Байкале в экспедиции, мы считали медведей, и то есть мы ходили, там прям считали медведей, мы видели медведей вживую, в этом нет ничего такого страшного, но просто, скажем так, это очень опасное животное. Вот в Европе это медведь, а вот где-нибудь на югах в Африке это бегемот. Скажем так, опасаюсь медведей, опасаюсь бегемотов. Есть такие интересные ребята, которые, чтобы снять бегемота под водой, ныряют к ним. Они, конечно, это очень крутые кадры, они прям крутые ребята, но вот такую штуку я бы, наверное, не стал повторять. Хотя тоже интересно. У якої тварини ти спостерігав саму дивну поведінку? У собак. У вторично одичавших собак. Это те, которые уже поколениями живут на улице, которые когда-то были домашними, но которые стали уже по поведению ближе к волкам и шакалам. Их поведение очень смелое, они очень хитрые, они очень умные, и вот с ними как-то сложно работать. Ты прям не понимаешь, что ждать от этого животного. Это было тяжело, то есть ты прям смотришь, думаешь, блин, это какая-то машина просто для убийства. Вот, что от тебя ждать? Вот, то есть обычно ты как-то с животным взаимодействуешь, и ты, ну, как-то, не знаю, я понимаю примерно, то есть за счет того, что много и поведения разбирал, много с животными работаем, ну, как есть какое-то внутреннее спокойствие, какое-то примерное понимание, что ты там сейчас будешь так себя вести, ты спровоцируешь животное, ты не будешь так себя вести, ты, скорее всего, не спровоцируешь животное. То есть этим ты можешь вызвать агрессию, этим ты можешь не вызвать агрессию. А с ними ты смотришь и такой, блин, что у тебя в башке? Вот. И они большие, сильные, да. Они стрёмные. Що за історія з дельфіном? Мне друзья прислали фото мертвого дельфина, выброшенного на берег. Он уже прям полежал, он уже раздулся, сдулся, прям такой хорошенько полежал. Вот. Я спросил, где? Вот. И чтобы никто быстрее меня его не забрал, 2 месяца, оказывается, валялся. Вот. Я в этот же вечер, взяв перочинный нож, несколько пакетов, я пошел 7 километров до дикого пляжа, спустился в ночи, вот, и разделывал этого дельфина. Вот. Слушай, я по дороге подельницу взял, вот, она держала фонарь. Я предупредил, что она вписалась, но она, видимо, возможно, пожалела об этом, потому что она держала фонарь, и такая, Миша, можно я с другой стороны подержу? Что это подверенное слово, у меня глаза слезятся. Что я когда его открывал, ну, я просто хотел освободить его от мяса, вот, и кости оставить на берегу, чтобы они быстрее превратились вот именно в чистые кости, а потом вот этот вот скелетик куда-нибудь там в музей сдать или еще что-то. Но весной я обнаружил, что сперли череп, да. У меня от него только позвонок остался. Якби ти міг стати будь-якою твариною на один день, яка б тварина це була? Наверное, змея. Они самые глупенькие среди рептилий. И вот хочется почувствовать, знаешь, вот это вот, когда в голове ничего не свербит. Просто сидишь и такой... И ничего тебя не беспокоит. Вот, мне кажется, прям огонь. Вот. Ну, или амебой какой-нибудь. Что-то такое, знаешь, вот немножко хочется иногда успокоиться и перестать зачем-то гнаться, успокоить поток мыслей. Ну, это то, что не дает тебе спать, это то, что заставляет тебя что-то делать. А иногда хочется, как это, знаешь, вот высшей степень медитации. А якби треба було обирати, якою твариною бути до кінця життя? До конца жизни?
кошка домашняя. Хорош. От дома в любящей семье. Вот у них прям охренительная жизнь. Я сам не готов такое завести. Вот. Я не готов к такой ответственности. Чи є в тебе домашні тварини вдома? Раньше держал, у меня была большая террариумная коллекция, в какой-то момент было больше 160 видов животных в квартире. Были гекконы, лягушки, жабы, иногда были змейки, их было немного, правда. Очень много было беспозвоночных, пауки, скорпионы, скалопендры, палочники были, богомолы какое-то время на передержке были, ласки были. Один раз даже застал лису, пожился немножко с ней, это прям было незабываемо. Ще раз дякую Міші за коротке інтерв'ю і дуже круту лекцію. Успіхів у твоїй нелегкій, але дуже важливій та цікавій справі і вдалої подорожі. А ми потихеньку вирушаємо в сторону нашої ночівлі. I'm walking down this road of mine, this road that I call home, so am I wrong? For thinking that we could be something for real? No, am I wrong? For trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. Що, народ? Я вже на місці своєї ночівлі. Ліпше й не можна було, якщо чесно, придумати. Вибачайте, що так все трясеться, теж стабілізатор. Опа. Чікс. Так. Тут насправді є світло, все, я не хочу дуже включати. Тут навіть є кондиціонер зараз, шановні. Але зараз я швиденько вмиюсь. Моя ніч пройшла прекрасно. Я навіть не думав, що зможу так швидко заснути в незвичній для мене обстановці. Але хвилі зробили своє. На рахунок челенджу, я вважаю, що він успішно завершений. Величезна подяка Раді, бо більшість челенджу я закрив саме завдяки ньому. Посилання на нього також буде в описі. Якщо будете в Будві, рекомендую піти до нього на морську екскурсію. Якщо додивились до цього моменту, дякую вам. Чекаю від вас фідбеку, а в ідеалі лайк, підписка, коментар. Дайте активності, щоб я знав, що потрібно продовжувати. Посилання на всіх буде в описі.